Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 16 березня 2023 рік. Ставлю червоний хрест, бо прогноз був вчора мій невдалий, на ті самі 2%. І я особисто бачу, що формується таке якесь плата. Може і ви це бачите. Напишіть в коментах. І я гадаю, що буде рух у цьому коридорі. Сьогодні напишу, що буде зростання. В цих рамках. І за поясненням, як завжди, на денний графік. Пам'ятаєте, дуже потужна оця штрихова лінія. Я про неї казав. І хто дивиться мої відео, постійно пам'ятає, що я про цю лінію згадував не раз. На ній курс зупинявся на ній або біля неї, бачите, декілька разів. І зараз, можливо, буде якась схожа конструкція. На рух вгору треба відпочити трошки. І курсу біткоін також. Так само, як рух вниз, бачите, був відпочинок. Вверх, можливо, щось подібне буде і зараз. І приблизно по таким термінам. Я так бачу. Але ж мета цього циклу, на мою думку, все ж іще 26 з чимось. А по індикатору Stochastic, можливо, буде щось таке, як і, подивіться, минулого разу щось було подібне. Можливо, щось таке ми побачимо. Тому я бачу рух в цьому коридорі, який тут у нас приблизно 2-3%, декілька днів. Домінація також зупинилась, третій день. Курс практично не міняється, а домінація по біткоїну трошки пішла вгору. Тобто в біткоін продовжується вливання коштів. Активи біткоїна, бачите, продовжують зростати. USDT практично зупинився. Чому USDT це ж не єдиний актив доларовий? Я думаю, ви це розумієте. Він десь займає половину крипторинку в стабільній монеті. Багато стейблкоїнів, які можуть знижати домінацію і з них переливаються. Або просто з готівки та карт банку. Що діється між біткоїном і альткоїнами, дуже потужна перевага зараз за біткоїном. Гадаю, ви бачите по графіку, альткоїни дуже відстають від біткоїну, тобто зараз він більше привабливий. Іде біткоін сезон. Завтра зранку, як завжди, перевіримо мій прогноз. Приймайте участь у обговоренні, варіантів багато. Коментуйте це відео, ставте лайк, підписуйтесь, заходьте на блог, на форум. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна, звісно, розквітне в європейській родині. Чекаємо наш весняний контрнаступ. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.